Я вам кажу, і сьогодні це, мабуть, буде да, ексклюзивна новина, що саме сьогодні, там годину назад, трошки менше, ніж годину, відбувся тендер, він відбувся ще минулого тижня, 6 лютого, на проєктування смуги. Так, той, так. Який декілька разів переносився через на державне фінансування. Те, що да, на державне фінансування проєктування смуги. Тобто її треба спроєктувати і побудувати. І інвестор чекає DCH Group, коли ж ми все-таки спроєктуємо, тоді буде розпочати будівництво терміналу приватного. Ось, відбувся тендер, сьогодні визначений переможець. Є виконавець вже. Так, да, от менше ніж година назад. Так кажіть же, хто. Це, назву боюся сказати, зараз скажу, Київський проєктний інститут. Київський проєктний інститут, там було три учасника з Києва і один з Харкова. Всі проєктні інститути з Києва. Той як Укрдорпроєкт, здається, так назва. Тобто ще там є певний час на оскарження. Сподіваюсь, що там буде все в рамках чинного законодавства. І тендерний комітет державного підприємства «Фінанпро», це Міністерство інфраструктури, да, хто проводив конкурс і визначав переможця, відповідно, цього тижня вже нам сигналізує, що все, скарг немає, фінальний виконавець – це от Укрдорпроєкт. Тобто все йде за планом поки що, да, так? Поки що так, навіть не зважаючи на те, що ми місяць чекали, поки цей перенесення тендеру відбудеться, і ми визначимо, хто буде проєктувати смугу. Тобто сьогодні ми можемо говорити, що тендер відбувся, що ми визначили, ну ми це як держава, да, в обличчі Міністерства інфраструктури визначили, хто буде проєктувати смугу. Далі у нас запускаються, вже запущені, вже там місяць назад чи більше, запущені виділення земельних ділянок, тому що ну, аеродром буде збільшено, подовжено смугу. І починається там екологічна оцінка, експертиза нового площі аеродрому. І тут можна вже запускати багато інших процесів, тому що вже ми розуміємо, що процес проєктування почався. Це дуже важливо, те, що сьогодні відбулося. Це така маленька перемога. Маленька, дуже да. маленька, бо, як ми рахували, там ще три бюджети треба голосувати, аби закінчити потім. Ні, насправді один. Один. Тільки один. От у нас є... Тобто ці гроші ще... Половина коштів на будівництво смуги вже є. Ще треба тільки один раз проголосувати бюджет, буде в Верховній Раді восени 2020 року, цього року, на 2021. Все. Угу. І тоді у нас є всі кошти на будівництво смуги.